Якісний та багатий врожай без додавання шкідливих речовин – недалеке майбутнє, а інновації, що зовсім поряд. Компанія «Макош» забезпечує сільгоспвиробників високоякісними мінеральними добривами. Свої продукти компанія представила на найбільшій агровиставці України – «Зернові технології 2020». У березні місяці наша компанія буде святкувати 7 років. Ми доволі молоді, але ми амбітні і намагаємося зробити свою роботу найкращою. На виставці цього року представлено близько 20 тисяч відвідувачів та понад 300 компаній-учасниць, в тому числі близько 100 іноземних. Догодити учасникам цього заходу важко, проте у компанії «Макош» знають, що саме потрібно аграріям. Наша компанія займається виключно живленням рослин. В нашому асортименті є повністю все, що необхідно для звичайного фермера. НПК, азотна група, повністю вся. Кас, селітра, карбамід, сульфат амонію, все, що потрібно. Фосфорні добрива, калійні добрива, листове підживлення. Поставляємо на господарство різними способами, вагонні, автомобільні поставки. Все залежить від того, що необхідно фермеру. Оплата здійснюється по факту, без передоплати ми нічого лишнього не потребуємо. Тобто заїжджає добрива в господарство, тоді розраховуйтесь. Ми працюємо на довірі, все для клієнта. Компанія піклується про наших клієнтів і завжди піде на вигідні умови, аби досягти найкращого результату. На цій виставці ми вже встигли презентувати другий випуск нашого макошенятки, який вже встиг так сподобатись нашим маленьким відвідувачам. До речі, підписуйтесь на наш інстаграм, фейсбук та на наш ютуб, де завжди виходять нові цікаві ролики. Послуга «Агроном 24/7» являє собою дзвінок другого. В будь-який час доби ви можете зв'язатися з нашими агрономами, тобто зі мною або з Миколою, і ми повністю вам надамо консультацію щодо живлення, щодо внесення добрив, підберемо вам добрива під ваші потреби, під вашу культуру і під ваші топокліматичні умови. А також розкажемо про змішування наших мікродобрив в бакових сумішах з різними пестицидами. Компанія «Макош» вже втретє поспіль бере участь у виставці «Зернові технології». Якісні та інноваційні продукти зацікавили багатьох. Замовляли, брали. Отакі всякі Максибори, потім ще що там. Аміномікро. Так, це моя ще й осталися пройшло. Під сою, під кукурудзу, під соєшник. Я сою, кукурудзу сіяв по сіни, то в принципі немає виду, гібриди сіяв. Десь по 25 дав, гібриди та посіла. Кукурудза так, 70, соя 20-22. Потім по прошлому році, який у нас плодів, соя була, то все нормально. Завітав до відомої компанії, це компанія «Макош». Зараз ми домовляємося про спільний ділянки, да, досвід. При виборі добрив під ту чи іншу культуру ми максимально факторів враховуємо і вже після цього тільки можемо надавати якісь рекомендації по добриву, по кількості його. І також звертаємо увагу на сам сорт чи гібрид культури. Дивимося, чи вона інтенсивного типу і взагалі, що ми хочемо з цієї культури отримати. І врахувавши всі ці такі особливості, моменти, ми після цього вже можемо говорити про якийсь вибір добрива, про співвідношення НПК в добриві і про те, в який термін, яким способом це добриво потрібно вносити. Юро Володимирович, що скажете, ну, поліфоска шоста, от, як в нас вона, це наш продукт? Останнім часом, так, років десь, особливо 5, поліфоска займала таке домінуюче місце, оскільки збалансовані з макро- і мікроелементами, в тому числі і сіркою, що є дуже важливий елемент, фермери залюбки мали можливість придбати ці добрива, використовувати для вирощування польових культур і в тому числі навіть деяких овочевих культур. Були проведені дослідження із вирощування озимочаснику стрілкуючого і ми рекомендували використовувати, ще раз повторюю, це 3-5 років використовувати поліфоску.
і були подивовані, що добрива дуже добре показала свою ефективність на темно-сірих ґрунтах, дерново-піздолистих ґрунтах, в умовах західного регіону України, де достатня кількість вологи, незважаючи на те, що клімат змінюється. Відповідальність перед кожним клієнтом та гарантія результату на полі – така філософія компанії «Макош». Товари, представлені компанією, стануть запорукою якості вашого врожаю.